Всім привіт! Сьогодні в роботі BMW X5 в кузові E70 2012 року випуску. Машинка приїхала з проблемою того, що троїть мотор, особливо на холодну. Постійно на борт-комп'ютері, як завжди в BMW, вискакують попередження, чек. Зараз робимо діагностику і перевіряємо, на що ругається машина. По машинці виявлені пропуски зажигань, воспламеніння точніше. Зразу б'є по п'ятому циліндру і відповідно відсікає форсунку. Якщо дати оборотів до 3-4 тисяч, починає ругатися пропуски воспламеніння по першому і по третьому циліндру. Зараз спробую поміняти містами перший з другим, третій з четвертим і п'ятий з шостим катушечки. Передивлюся, зміниться ситуація чи ні. І перевіряємо далі. Так, поперекидував свічки. І зараз покажу вам сюрприз. Не такий нежданчик. Вперше таке зустрічаю. Якщо хтось знає з вас, що це таке і з чим його їдять, п'ятий циліндр. Зараз. Просто стоїть якась вода. Свічки немає від слова зовсім. Що воно таке? Хто його знає? Зараз буду дивитися. Ось катушечка п'ятого циліндра. Вся мокрюща. Не зрозуміло, що воно і як. Циліндр номер 6. Катушка вся мокра. Вся мокра катушка. І ті ж самі обстоятельства сейчас. Что зараз получится, покажу. Так. Вода або антифриз. Оказується, це у нас водичка. Вона по ось цьому жабо звідси ось. Щас. Тут неплотне жабо стікає, плюс самі ось наші покажу. Наш знятий ковпачулік, ось там воно, водичка бовтається в ньому. Резиночка в шостому, отам от в кінці, де доторкається до свічки, вона тугенька, така плотненька. А з цієї сторони воно тут, ну, в общем, отака неполадка. Скоріше за все, катушка одна і друга буде замінена, бо хто його знає, наскільки ціла ця катушка 6-го циліндра. Хоча пропусків по ній не було. Але так як воно стояло у воді, ось видно сліди, скільки воно стояло у воді, не зрозуміло, бо тут воно так добре замочено. Прийшла катушечка новенька, замовлено по Бошу, на відміну від або рідних, або, скажімо так, старих. Вони йдуть в такому прорезиновому корпусі, дуже класно, навіть якщо попаде вода, то в катушці, ну, принаймні нічого не має бути
поганого. Ось номерочок самої катушечки. Зараз вставляємо, встановлюємо і збираємося докупи і перепровіряємо. Машина зібрана, працює відмінно, мотор урчить суперово. Зараз підключаємось, робимо повторну перевірочку і будемо віддавати машинку. Машинка прочитана, залишилось 2 помилочки, але це по підсвітці кнопки по задній ляді і підігрів сидінь з водійської сторони. Ну, по цьому це ті, що залишились із усього. Але з цим клієнт не звертався, тому машинку я вважаю зробленою. Все, на цьому все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте, пишіть коментарі свої і всім миру та злагоди.